Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Сьогодні говоримо про організацію харчування у школах Дніпра, нове меню та безкоштовні ленчбокси для дітей пільгових категорій. Про це та інше сьогодні розкажуть заступниця начальника управління освіти департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради Олена Яковенко. Також сьогодні разом із нами директор товариства «Олімпіус Консалт» Михайло Торощин. Вітаємо вас в гостях у студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Тож школярі вже 2 тижні харчуються за новою кейтеринговою системою. Чому вирішили обрати саме такий підхід? Чому саме ленчбокси? І чи все вдалося, як планували? Так, дійсно. Добрий день. Дякуємо за запрошення. І хочу сказати, що у закладах загальної середньої освіти у спосіб кейтеринг організовано харчування. Це уже доставка і реалізація готових страв, виготовлених на без використання матеріально-технічної бази саме цих закладів освіти. І розуміємо, що саме цей спосіб є найбільш оптимальним на сьогодні, тому що страви подаються в ланчбоксах, і у разі повітряної тривоги діти зможуть взяти і перенести цю страву і за потреби і з'їсти її там, саме в укритті. Так, я ще хотів додати, окрім цього, це світова практика. Це наше майбутнє. І якщо ми будемо казати ще про гарантії безпеки, про якісне безпечне харчування, то це дуже добре. Чому? Тому що у цій системі ми виробляємо харчі на нашій єдиній фабриці кухні. І нам гаразд легше контролювати всі норми безпеки, аніж, ну, якщо порівнювати з кожною столовою, з шкільною їдальнею. Так. Чому у перші дні навчання не всі учні отримали ленчбокси вчасно, а учні деяких шкіл їх взагалі не отримали? У чому була проблема? Чи вдалося її вирішити? Так, проблема дійсно була. Була накладена дві ситуації. Ситуація номер один – це, якщо ви пам'ятаєте, були ранішні повітряні тривоги. Це, чесно кажучи, трошки невдосконалена система логістики в нас була, але наразі я не чув вже такої проблеми. Працювали вже у тестовому режимі перші дні. Так. Ми відпрацювали, ми ввели нові дані, як діяти у разі повітряної тривоги з точки зрення логістичних систем. Наразі все відпрацьовано, я вважаю, такої проблеми вже немає. На цьому тижні дійсно вже немає такої проблеми, і на постійному зв'язку і наші фахівці, і керівники закладів, і це ж батьки фірма. Переймаються, чи не будуть повторюватися такі ситуації взимку, коли будуть відключення і коли невідомо які виклики з боку країни-агресора? Ні, такого вже не буде, це точно, тому що це було не за якихось примхливої погоди. Погода не впливає. Я все ж хочу уточнити, у випадку відключення світла, чи забезпечені ви генераторами? Так. У нас є дуже мощний генератор, який повністю задовольняє наші потреби. Хто забезпечує харчування у школах Дніпра і чи однакове меню у всіх школах? В школах Дніпра організацію харчування здійснює 2 постачальники. І відповідно, що меню розробляється саме постачальниками цієї послуги з організації харчування. Наразі ТОВ «Олімпіус Консалт» і ТОВ «Контракт Продрезерв 5». Тому і меню може відрізнятися в школах в залежності від цього. Щодо меню, ми запитали у батьків школярів, чи відповідає воно смакам їхніх дітей. Я пропоную послухати опитування, потім продовжимо розмову. Да, в основному їдять. Ну, іноді щось, звісно, вони не люблять, але з іншої сторони, це ж вполне естественно. Вони а чи розповідали, яке меню, що подобається їм, а що ні? Макарони подобаються, вот, котлетки. Ну і фрукти там дають, і виноград, і яблучки дають. Тобто в основному задоволення? Так, да, в основному, так. Да. Вона їсть лише фрукти, це виноград та яблука. Іноді салат з капусти, але це дуже так рідко. Каша. А що саме не подобається? Взагалі їжа, вона не сальона. Ми такого вдома не їмо, ми трошки підсалюємо. То... І це в боксах, це я не знаю, як воно стерильно робиться чи ні, як вони сортують ті бокси. І холодна, каже.
А там, не знаю, це думка дитини, я не бачила. Він їсть ще вдома, а тут він є. Ми йому тормозок даємо, все це, так що він... Тобто ви відмовилися від шкільного харчування, чи все ж ходить і пробує? Та ходить. Мабуть, пробує своє їсти, що є. Не завжди подобається. Інколи каже, що була не дуже вкусна каша, маленька порція, одна ложечка розмазана. Інколи не буває м'ясного нічого, тільки яєчко чи хліб з сиром. А що подобається? Подобається, яєчко подобається, котлетка якась була м'ясна, подобається. Ну, отак, все. А, яблучко. Яблучко давали та... Коли фрукти подобаються? Салати не їсть, бо він до салатів як не дуже, а так все їсть. А улюблені страви називав, що давали в меню? Ой, що там було? Курячі котліти, йогурти, фрукти там давали, каші якісь, тобто все їсть, крім салатів. От у нас вже втора неділя учоби. И каждый день капуста, которая такое ощущение, что была неделю еще назад на квашеная. Вот, то есть без масла, без соли, без ничего. Вот это он стабильно всегда приносит. Ну а так, я живу, когда как, день на день не приходит. 50 на 50, то есть, то не есть. Салаты не подобаются, а так каша, котлеты есть. Наша дитина, вона ще з садочку, все завжди їла, за всіми доїдала, тому в школі питань нема, все подобається, все з'їдає. Тому нам їй все подобається. А що в школі дають смачного? Що тобі подобається? Сок, котлета. То, мабуть, з дому дають цукерку? Ні, котлета, говорить. Скажи, котлета, котлета і пюре. Тож, хтось любить макарони, хтось салат, а хтось їсть тільки те, що мама вдома приготувала. Зрозуміло, що смакам усіх дітей не догодити, і все ж на окремих зауваженнях хотілося б зупинитися. Одна із мам, ми почули, сказали, що їжа не завжди є гарячою. Ви готуєте сніданки зранку, чи є можливість в школі його підігріти? Дивіться, відповімо. Ми готуємо сніданки. Як тільки отримуємо замовлення від всіх наших шкіл. Готуємо, як я вже казав, на одній нашій фабриці, фабрика-кухня, ми так її звемо. Задля гарантій безпеки, якісного харчування, після того, як страва була виготовлена, приготовлена, на виробництві у нас є шокове охолодження страви. Тобто ця страва швидко охолоджується до температури 3-5 градусів. Після цього, як страва запакована, зафасована, вона зберігається та потім транспортується теж за температурою 3-5 градусів. Далі, коли ці ланчбокси наші поступають до їдальні, у нас є два види ланчбоксів. Одна з салатами та фруктами, а другий ланчбокс – це у нас, як правило, гарнир та м'ясна страва. Ось іменно ланчбокс гарниру та м'ясної страви наші працівники підігрівають в тепловій шафці. Ми встановили у кожну їдальню, ми встановили теплові шафи для підігріву страви. Страву підігрівають десь до 40-60 градусів з приємною для вживання дитини. Хтось не їсть у школі взагалі, ми почули, а комусь їжі у ланчбоксі мало. Якщо говорити у грамах, скільки грамів має бути там м'яса, скільки каші, скільки фруктів та овочів? Ну, якщо чесно, я не знаю, кому замало, тому що для мене, це для мене також це великі порції. Ну, я ось взяв, опять же таки, скільки повинно бути, согласно 305 постанови, якою ми руководствуємося, і скільки ми готуємо. Ну, дивіться, є три вікових категорії, це наше малече, перші-четверті класи, це середня та наші старшики. От якщо ми будемо говорити про нашу малечу, то... Ну, наприклад, то страви, ну, десь, якщо ми беремо середній день, то страви десь 500-600 грамів. І це сніданок. Я вважаю, що це забагато. Гарніри для малечі повинні бути 120 грам. М'ясні страви повинні бути 70 грам. Обов'язково повинні бути фрукти, це 100 грам. Обов'язково повинні бути напої –
Я вже мовчу про хліб, і ще додам салати, які теж повинні бути 100 грам. Ітого набігає 500-600 грам, які, як на мене, це тяжко з'їсти навіть. Тому я не думаю, що комусь чогось не вистачає. Напої, ми почули, дітям дають йогурти, що ще? Йогурти, какао, кефір, чай, трав'яний. Чай, так, я розумію вас. Якщо можна, я зразу коснусь цієї теми напоїв. Чому в нас трав'яні чаї, чому в нас не солодке какао. Дивіться, держава врегулювала харчування дітей 305 постановою Кабінету міністрів, де чітко вказано, скільки повинна з'їдати дитина, скільки калорій, кілоджоулей, а також складові деяких страв. Наприклад, чай та какао повинні бути тільки без цукру, без кофеїну. Тому, коли ми кажемо чай, то це трав'яний чай. Без цукру. Без цукру. Чи можуть батьки покласти дитині цукор і потім, щоб вона сама собі його додала у чай за бажанням? Дивіться, ця постанова була розроблена не просто так. Якщо казати чесно, то ця постанова була розроблена під патронатом Олени Зеленської та відомого шеф-кухара Клопотенка. Основна ідея це здорове харчування. Так, ми звикли, і наші діти звикли пити чай з цукром. Але якщо казати по правді, для здорового харчування та для здоров'я нації, ми повинні трошки себе мінімізувати дійсно цукор. Ну і ми ж також розуміємо, ті харчові звички, які вдома. Діти у нас більше 2 років, то на карантині дистанційно, то війна дистанційно. І, скажімо так, дійсно, інколи ті харчові звички в родинах не співпадають з вимогами постанови і взагалі з правилами здорового харчування. Ну, дуже радісно, коли батьки розділяють ці погляди на здорове харчування. Але, їхнє право дати в кишеню дитині чи в рюкзачок, що вони схочуть. І, можливо, з'їсти на перерві десь там щось солоденьке. Улюблені смаколики. Да, про меню ми ще з вами поговоримо, а хто відповідає за якість їжі? За якість їжі відповідаємо ми. Ми є виробники продукції. Ця якість у нас прописана правилами ХАСПу. Тому я думаю, що цих питань не повинно виникати. Ми їх соблюдаємо чітко. Але ще хочу сказати, так, що у закладі діє бракеражна комісія, так, куди мають право входити і батьки, і поза бракеражною комісією також мають право прийти і подивитися меню на цей день. Навіть скуштувати бракеражну скуштувати, порцію. Ну, не всі бракеражну порцію, бо це для бракеражної комісії, скажемо. Так. А батьки, якщо прийшов пересічний хтось із батьків, ніхто мені якамі не може завадити і перешкодити зайти до їдальні. Будь ласка, заходьте, куштуйте порцію вашої дитини. Але ж ми розуміємо, що дотримання певних санітарних вимог, гігієни і так далі, і так далі. Щодо бракеражної комісії, обов'язково медичний працівник, може бути хтось з батьків, відповідальний за організацію харчування, ну і працівник харчоблоку. Заповнюється відповідний журнал працівником харчоблоку, все це на контролі керівника закладу освіти також. Тобто тут оцей, знаєте, з одного боку відповідальність несе постачальник за якість, але все одно контроль уже, що отримують діти на вході, також і на керівникові, на бракеражній комісії. Пане Михайле, скільки шкіл обслуговує ваше товариство і скільки в середньому ленчбоксів готуєте на день? Зараз ми обслуговуємо 85 базових шкіл міста Дніпра. А кількість ленчбоксів, десь порядка 17 тисяч ленчбоксів кожного дня. Десь так. Що сьогодні було в меню? Що було у ланчбоксі? Сьогодні була страва, яка комусь сподобалась, комусь ні. Я пропоную теж обговорити це питання. Сьогодні була квасоля, як ви розумієте. Квасоля. Спаржева. Спаржева квасоля, так, вже спаржева квасоля. Квасоля. Минулої п'ятниці Лобіо. Так, минулої п'ятниці. Дивіться, касаємо квасолі, я тоді коснусь цієї теми.
Я взяв з собою 305-ту постанову. Я можу її відкрити, але і так я її знаю на зубок. Ми знаємо, широкого розголосу у соцмережах набула ця тема з квасолею. Батьки у переважній більшості говорять про те, що їхні діти не їдять квасолю і взагалі вважають, що це не є дитячою їжею. Дивіться, я сам батько. І в мене моя мала ходить до першого класу. І якщо чесно кажучи, вона теж не дуже полюбляє цю квасолю. Не дуже. Я це знаю, я це розумію. Але з одного боку. З другого боку, я як керівник підприємства повинен діяти чітко згідно чинного законодавства. І ця постанова, в цій постанові чітко прописана, що принаймні один раз на тиждень шкільне харчування повинно містити страву із бобових. Коли ми у себе на підприємстві з технологами розробляли меню, ми думали, окей, страва із бобових, горохова каша – ні, ми її викреслили з нашого списку. Тому на прошлому тижні ми приготували лобіо в томатному соусі квасоля. На цьому тижні була вже спаржева квасоля. Тобто один раз на тиждень все ж бобові будуть? Так, вони будуть, ми від цього нікуди не дінемося. Но на початку цього тижня ми вислухали обурених батьків. Так. І ми створили обговорювальний майданчик на наших соцмережах, де батьки, конструктивні батьки, висловлюють нам свої поради. А давайте зробимо. Ну, якщо це вже потрібно робити, цю квасолю, а давайте зробимо так. А давайте зробимо інша рецептура. Так. Хтось пропонує нам зробити котлети з фасолі. Так. Хтось пропонує нам зробити, сьогодні була спаржева квасоля. Спаржеве пюре, наприклад. А спаржеве... Чи це неможливо? То вже зовсім дійсно не потрапить. Тобто ви все ж враховуєте побажання батьків і меню може змінюватися впродовж року? Це тяжке питання. Чому? Тому що це меню – це не наші забаганки. Це меню було підтверджено Держпоживслужбою. Це меню було обговорено і ми маємо заключення від інститутів, від фахівників. Так. Тому так швидко змінити це меню ми, на жаль, не можемо. Але ми працюємо над цим питанням, ми вже зв'язалися з Держпоживслужбою, ми співпрацьовуємо з ними, і я думаю, що ми у кратчайші сроки намагатимось змінити це меню таким чином, щоб воно було не тільки корисне, а ще й... Догодити смакам дітей. Так. Макарони, нагетси, сосиски – це те, що діти... переважно люблять, так. Чи є вони у меню? Є. Дивіться, макарони є, це не є проблемою. Макарони теж були зауваження, що бачили у нас були так трошки переварені макарони. Можливо, ми це взяли до уваги, ми виправляємося з цього поводу. Касаємо сосисок, на жаль, ні. Сосиски заборонені. Сосиски від стороннього виробника задля безпеки та якості вони заборонені. Тому їх категорично не можна... Виключено їх взагалі. Так. В постанові 305 прописано виключено будь-які ковбасні вироби. Так і є. А касаємо нагетсів, так, ми виробники нагетсів, курячих, рибних, ми співпрацюємо із супермаркетами, тому у нас є смачні нагетси, і вони є в нас мені. До війни учні початкових класів харчувалися безкоштовно, як зараз? Програма розвитку освіти і надалі продовжує працювати, і саме учні початкових класів, перші, четверті, харчуються також пільгово, безкоштовно, але ж за кошти міської територіальної громади. При цьому у нас є іще діти, які мають певні пільги, це 10 таких категорій пільгових, і вони також з першого і аж по випускний харчуються безкоштовно. Скільки на сьогоднішній день дітей пільгових категорій можуть отримувати безкоштовні ланчбокси? Можуть отримувати близько 47 тисяч, але ми знаємо, що у нас діти навчаються за змішаною формою, і батьки обрали, 53% батьків для своїх дітей обрали саме змішану форму, то з цих 53% десь приблизно 25 тисяч таких діток мають змогу. Але ж сюди входять і
учні початкових класів. Тобто ця цифра буде постійно змінюватися? Вона змінюється, тому що і тут батьки на змішану написали, змінили на дистанційно, але ж якщо ти дистанційно, то вже не харчуєшся. А деякі переходять з дистанційної форми на змішану навчання, от буквально за ці два тижні. Скільки коштує ланчбокс для тих, хто хоче його придбати за свої кошти? Ну, це питання, мабуть, до нас. Так, дивіться, ми не робимо різниці, ми не бачимо різниці. Для нас всі діточки однакові, вони всі наші. Тому ми маємо однакове меню, як для дітей, за які сплачує кошти держава, так і для дітей, батьки яких дають кошти своїм дітям. Тобто безкоштовні і платні ланчбокси не це відрізняються? Це однакові ланчбокси і ціна теж не відрізняється. Раніше у дитини був вибір обрати комплексний сніданок чи обід у шкільній їдальні або ж купити щось на свій смак у буфеті. Чи працюють зараз буфети у школах? Ну, я відповім на це питання. Дивіться, на цьому тижні ми вже запустили декілька буфетів. Я думаю, що на наступному тижні ми будемо запускати їх ще більше і більше. І десь до кінця вересня буфети будуть запущені у всіх їдальнях, за які ми відповідаємо. Так. Буфет – це теж 305-та постанова, але ми вже знаємо, як і що треба зробити, так, щоб задовольнити смакові предпочтення наших діток та корисне питання. Тому у нашому буфеті дитина зможе обрати щось на свій смак. Це може бути і бургери, і чізбургери, і картопля по-селянськи, яку вони так люблять, а також ми навіть готуємо кукурудзу без цукру, але кукурудза, ви знаєте, вона сама має достатньо цукру, так, вона солодка кукурудза. Ну, а вже ж напої, якісь, можливо, цукерки без цукру, знаєте, такі корисні цукерки, так, Людина. Ланчбокси, їх роздають у їдальнях, правильно? І коли лунає тривога, дитина може його взяти з собою до укриття. Може, але ж ми розуміємо, якщо цей ланчбокс дитина вже відкрила і почала їсти, то ну, тут по ситуації треба дивитися, наскільки це можливо перенести і наскільки це буде гігієнічно. Дивіться, наскільки я розумію, це ж і була головний меседж, да? Головна ідея, чому саме в ланчбоксі. Я не думаю, щоб доїсти. Чому? Тому що хто ж вже доїв, хто ще не доїв, дитина завжди може взяти з собою фрукти, так, та доїсти. Але якщо, і ви знаєте, це вже було, да, як коли лунає сирена, а в їдальні це вже все готово, дітки ще не прийшли, і замість того, щоб бігти в їдальню, діточок спускають в укриття, тоді наші працівники допомагають, і ми беремо ці ланчбокси і переносимо в укриття. І там дитина, замість того, щоб боятися, коштує сніданки. Там передбачено також разові і вилочки, і так, одноразові посуд. Так, і стаканчики також, які буде розливатися напої. І останнє запитання, чи працюють зараз садочки у Дніпрі, чи запрацюють найближчим часом? Наразі садочки не працюють, тому що ще облаштовуються укриття в садочках. Плануємо у 82 садочки запустити, тривають роботи з облаштування. На сьогодні вже завершено в 36 садочках, це у нас вже автоматична пожежна сигналізація, ремонтні роботи, але поки укриття не матиме відповідного акту від ДСНС з дозволом пускати туди дітей, ми не можемо відкрити садочки. Тому облаштовуємо, чекаємо перевірку ДСНС і поступово будемо відкривати садочки за змішаною формою. За змішаною це також і офлайн, групи короткотривалого перебування, і дистанційні заняття також. Дякую вам, що сьогодні завітали до нашої студії. Дякую, що відповіли на всі наші питання. Я нагадаю, сьогодні ми говорили про організацію шкільного харчування. Цей ефір ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі, а також на сайті медіахолдингу «Відкритий».